В який регіон найбільше переїжджає український бізнес і взагалі яка ситуація на ринку праці в Україні? Поговоримо про це з засновником порталу з пошуку роботи Work.ua Артуром Міхном. Пане Артуре, вітаю вас. Вітаю навзаєм і слава Україні. Героям слава. От щойно в нашому ефірі, не знаю, чули чи ні, був сюжет про релокацію бізнесу до Вінниці. А яка взагалі нині ситуація з ринком праці в регіонах? Де пропозиція найбільша, ну а де навпаки скрутна? Я думаю, перш за все, варто сказати в цілому про ринок праці в Україні. І тут просто фантастичні новини, бо фактично ринок праці відродився. Відродився на 95% в зрівнянні з періодом до початку повномасштабного вторгнення. Якщо, наприклад, взяти сайт Work.ua, до початку повномасштабного вторгнення було більше 100 тисяч вакансій. От 3 вересня ми знову перетнули цю позначку. Більше 100 тисяч актуальних вакансій є на сайті. Відносно розподілення по регіонам, звичайно, захід України, він вже значно більший, більш активний, ніж був в довоєнний час. В середньому по областях це більше 130-140% в зрівнянні з довоєнним періодом. Центр – це приблизно 80-90% відродження. Ну і, звичайно, на жаль, поки південь і північ України найменше відродження – близько 60%. Але в цілому можна сказати, що в зрівнянні з тим, що було рік тому, роботи просто надзвичайно багато. Робота є, тому всі, хто, можливо, замислюється про це, просто сам час її шукати. Говорячи про релокацію бізнесу, так, хотів би запитати, от, окрім війни, які фактори впливають на обрання регіону для релокації? Звичайно, війна – це найбільш впливовий фактор, фактор безпеки, перш за все, фактор близькості до можливих зв'язків з Європою, тому що, ну, фактично, доволі багато українського бізнесу зараз орієнтовано на продаж своїх товарів і інколи і послуг на ринки Західної Європи, і тому, звичайно, близькість до кордону, вона також є визначальним фактором. І з іншого боку, це капітал, який може так само заходити в Україну, інвестиційний капітал, і, звичайно, він більше осідає в західних частинах. Разом з тим, бачимо навіть по таким містам, як Дніпро, яке доволі далеко і знаходиться на сході, що дуже багато отраслей відроджується. Наприклад, будівельна галузь в повній активності, будуються всі майданчики, і, ну, знайти будівельника зараз в літній час – це справжня вимога. Пане Артуре, Державна прикордонна служба якраз звітувала, от, що в серпні українців повернулися до України більше, ніж виїхало з неї. Яким чином це позначиться на ринку праці, на попиті, на пропозиції, на ваш погляд? Звичайно, це позитивно вплине на можливість знаходити людей, але наразі ситуація повністю на боці шукача. Приблизно зараз в Україні, можна сказати, не вистачає в зрівнянні з довоєнним часом близько 4 мільйонів людей, бо приблизно 5 мільйонів поїхало за кордон, з них приблизно 3 мільйони – це активне трудоздатне населення, і приблизно 1,5 мільйони знаходяться в лавах ЗСУ. Таким чином, фактично, економіка не дораховується близько 4,5 мільйонів людей. І це, звичайно, сильно впливає на ринок. Тож, люди, які приїжджають в Україну, зараз мають просто чудові можливості для працевлаштування. І, напевно, варто сказати, що це впливає і на рівень заробітних плат. Якщо порівнювати з тим, що відбувалося рік тому, то заробітні плати приблизно зросли в середньому на 20%. По окремих галузях, таких як, наприклад, будівництво, як водії, як менеджери з продажів, які завжди були в попиті, це зростання ще значніше і може сягати 30-40% в зрівнянні з тим, що було рік тому.
Звичайно, це не компенсує в повній мірі поки курсову різницю там порівнянні до долара і зростання цін, але так чи інакше ми бачимо тренд і, ну, можливо, це в тому числі маячок для людей, які працюють, про те, що час подивитися на свої заробітні плати і, можливо, поговорити про це з роботодавцями. Попереду у нас чекає зима, як відомо. А чи готується бізнес до нових можливих блекаутів? Хто знає, може і стануться. А в чому це проявляється, якщо так? Що вони там шукають бізнес-центри, наприклад, з генераторами? Або ж там набирають людей здебільшого на дистанційну роботу, наприклад? Ну, дивіться, більше всього підготовки і навіть практичних занять український бізнес вже провів протягом цього і минулого року, минулої осені. Тож можна сказати, що більшість бізнесів вже адаптовано, і не просто адаптовано, а пройшли тренування і збори в реальних умовах. Тому те, що ми бачимо по вакансіях, зазначено про те, що офіси готові до блекаутів. Здебільшого це, звичайно, пов'язано з наявністю генератора, з якимись додатковими засобами по енергоживленню, обігріву і можливостям зробити умови резервного інтернету і можливості зробити умови для спокійної праці. Найсмачніше, що називається, питання, яких пропозицій зараз найбільше і яку середню заробітну плату по Україні пропонують? Ви знаєте, якщо дивитися на середню структуру вакансій, яка зазвичай була, вона принципово не змінилася. Це всі вакансії, які пов'язані тим чи іншим чином з продажів, це менеджери з продажів, продавці-консультанти, менеджери по роботі з клієнтами, логісти, бухгалтери, касири, навіть бармени і офіціанти. Тобто, якщо взяти, то всі вакансії, які, ну, в цілому в економіці присутні, які завжди були в попиті, вони залишаються в топ-10, топ-20 вакансій. А от таке питання. Ви взагалі слідкуєте за компаніями, що працюють в РФ? От, якщо так, то чи, може, знаєте, чи багато європейських підприємств залишилися працювати на тамтій території і чи працюють вони водночас в Україні? Ну, напевно, ви теж чули, як і, я думаю, більшість українців, що ми були одним із ініціаторів призупинення співпраці з усіма компаніями і брендами, які все ще не вийшли з російського ринку. Це такі бренди, як Raiffeisenbank Aval, як OTP, як Ашан, як Метро. Це бренди, пов'язані з компаніями Unilever, Nestlé, Procter & Gamble. На жаль, ці компанії обрали співпрацювати з країною-вбивцею і фактично є посібниками світового тероризму. НАЗК, наша служба, визнала ці компанії посібниками світового тероризму і компаніями, які фактично, на гроші яких на Україну зараз летять ракети. Тому ми з свого боку прийняли рішення, що півтора роки пройшло, і цього достатньо було для всіх, хто справді хотів вийти. Ті, хто не вийшли, ну, напевно, вже втратили повну людяність і є такими, з якими просто не то, що співпрацювати, на яким неможливо ні подати руки, ні дивитися в очі. Я вважаю, що принаймні українці точно мають перестати купувати продукцію цих компаній, перестати взаємодіяти з ними в будь-якій формі, а взагалі-то підсвітити цією позицією всьому світові неприйнятність, повну неприйнятність такої позиції. Бо фактично, ще раз повторю, такі компанії, як Nestlé, Procter & Gamble, PepsiCo, Unilever і куча брендів навкруги них є посібниками вбивства. Є на їх гроші зараз вбивають українських людей і українських дітей. І це неприйнятно.
І дуже хотілося б, щоб все ж таки європейські офіси цих компаній ще раз замислилися, наскільки можливо позиція практичного ось такого підходу, коли заради 10% прибутку вони йдуть на те, щоб вбивати людей, можливо, ну, абсолютно не є припустимою. І ще раз переглянули ці рішення і все ж таки зайняли людяну позицію, а не позицію прагматичної вигоди. Пане Артуре, я вам дуже дякую за вашу громадянську позицію, патріотичну. Якщо дозволите ще буквально 30 секунд, так, хотілося б закликати українців до ініціативи натиснути на наші мережі. Ми маємо право знати, які бренди співпрацюють з Росією, які ні. І кожен українець може долучитися до цього, зробити запис просто в своєму Фейсбуці чи Інстаграмі, тегнути крупніші, найбільші мережі, такі як Сільпо, як АТБ, як Новус, як лінія магазинів Єва, і попросити зробити маркування товарів від брендів, які не вийшли з Росії. Звичайно, в один раз ми не зможемо відмовитись, бо фактично зараз це приблизно 70% товарних позицій. Але ми точно можемо знизити попит на ці товари і допомогти українським виробникам збільшити свої продажі, збільшити своє виробництво. І в такому разі ми фактично відкриваємо другий фронт, ми виводимо посібників світового тероризму і компанії, на які на гроші яких на нас летять ракети, і замінюємо їх на національного товаровиробника. Тому, будь ласка, всі, хто дивиться цей ефір, зробіть, знайдіть 5-7 хвилин, зробіть власні дописи. Чому це неприйнятно працювати, купувати продукцію у компанії, які спонсорують наші вбивства? І попросіть найбільші мережі, техніки їх в ваших фейсбуках, щоб вони зробили маркування товарів. Я впевнений, свідомий вибір кожного українця – це те, що дозволить нам дійсно бути гідними і мати власну свободу і підтримати своїх виробників. Пане Артуре, окрім всього, дякую вам за чудову пропозицію. Навіть наша апаратна мені в ухо щойно проговорила хором, який ви молодець. Я дуже вам дякую. Думаю, що до цієї пропозиції дослухаємось. Дійсно, ми пам'ятаємо, як це було на початку. Частково маркували країну походження товару, але нам точно цього зараз не вистачає. Я дуже дякую. Ми маємо маркувати бренди, які фактично втратили людяність, і на гроші яких на нас зараз летять ракети. Абсолютно точно. Я вам дуже дякую. Нагадаю, що про ситуацію на ринку праці, зокрема, і про патріотичні якісь еманації, які мають бути по відношенню до ринку споживчих товарів, ми говорили з Артуром Міхном, співзасновником порталу з пошуку роботи Work.ua. Пане Артуре, дякую вам. І нехай сьогодні ми з вами всі відпочинемо від ракет, хоча б сьогодні. Бажаю нам цього. Дякую навзаєм і слава Україні. Героям слава.